Повторимо правило додавання дробів. Якщо в нас є два дроби з однаковими знаменниками, ми підписуємо спільну риску дробу, додаємо чисельники, а знаменник записуємо той, що є вже спільний. Отже, якщо ми будемо працювати з дробами 1/4 додати 2/4, однаковий знаменник в обох дробів, ми його записуємо під спільну риску і додаємо чисельники. Маємо 3/4. Далі, якщо ми будемо працювати з дробами, які мають різні знаменники, що потрібно зробити? За правилом, ми повинні їх звести до спільного знаменника, знайти таке число, яке ділиться на обидва знаменники, це буде спільним, тоді додаткові множники дописати, перемножити з відповідними чисельниками і просумувати, якщо ми працюємо з додаванням дробів. Отже, якщо ми маємо дріб 1/4 додати 1/5, спільним числом буде 20, яке ділиться і на 4, і на 5. Отже, 20 поділити на 4 буде додатковий множник до першого дробу п'ятірка, до другого дробу буде множник 4, тому що 20 поділити на 5 буде 4. Тепер відповідні чисельники і додаткові множники перемножуємо, маємо 5 додати 4, 9 двадцятих. Наступне. 2,1 додати 1,3. Ми маємо мішані дроби. Мішані дроби потрібно перевести у неправильний дріб. Отже, ми розв'язуємо цей способом перетворення в неправильний дріб. 2 помножити на 3 і додати одиничку. 2 помножити на 3 – 6, додати 1 – 7, 7/3. Перший дріб перетворили. Додати аналогічним способом 1 помножити на 5 – 5, додати 3 – 8 п'ятих. А тепер шукаємо спільний знаменник для двох дробів. 3 і 5 спільним знаменником буде число 15, додатковий множник до першого дробу п'ятірка, до другого дробу трійка. Відповідно, 5 на 7 – 35, 3 на 8 – 24 і відбувається додавання 59, 59 15. Виділяємо цілу частину. Чому? Тому що це неправильний дріб. І ми його залишити таким способом не можемо. 59 ділимо на 15. Маємо 3 цілих і 15 помножити на 3 – це буде 45. 59 відняти 45 – 14 15. Ось такий буде результат. Таке завдання можна розв'язати трошки іншим способом. Погляньте. Ми маємо цілу частину в обох дробах. Ми можемо відразу ці цілі частини додати, а тоді додати дробові частини і розібратися з ними окремо. Отже, спробуємо і цим способом. Маємо 3 цілих відразу, і тепер з дробами працюємо окремо. Спільним знаменником для двох дробів буде також 15. Додатковий множник до першого дробу п'ятірка, до другого трійка. 5 додати 9. Маємо 3 цілих плюс 14 п'ятнадцятих. 14 п'ятнадцятих. Отже, коли ми до 3 додаємо 14 п'ятнадцятих, маємо 3 цілих 14 п'ятнадцятих. Зверніть увагу, результат вийшов абсолютно однаковий, але способи роботи були інші.